Перший день осені відзначений в Україні як День знань. Сотні тисяч школярів по всіх куточках нашої держави прийшли до школи. Сьогодні, 1 вересня, стартує новий навчальний рік. Відьопольська загальна освітня школа-гімназія зібралася величезною дружною сім'єю на урочисту лінійку, щоб привітати найменших учнів, які цього дня стали школярами першого класу. Хай вам, маленькі громадяни великої держави Україна, усміхнеться доля. Хай ваші шкільні роки подарують вам радість, задоволення і успіхи в доланні шкільної науки. Школа вітає своїх найменших громадян. Вітаю вас, школярів, 1 вересня. Ви помандруєте країною знань з першою вчителькою Алексеєвою Оленою Васильівною. З нею ви навчитесь долати труднощі у навчанні і підкоряти вершині різних наук. Запрошуємо на лінійку першу В-клас та їх вчительку Бухарову Світлану Ігорівну. Її материнське серце зігріватиме вас під час перших труднощів в шкільному житті. Вітаємо юних школярів 1 Г-клас! Двері в країну знань вам відкриє ваша перша вчителька. Чудова вчителька. Вона навчить вас бачити світ у чудових, творчих, незвичайних кольорах. Зустрічайте юних школярів 1 Г-класу разом зі своєю першою вчителькою голітною Іною Олександрівною. Ви пройдете через чарівний та чудовий світ будинку. Зустрічайте юних школярів 1 Є-класу. Протягом 4 років поруч з вами буде ваша перша вчителька Кейча Тетяна Олексіївна. Лагідна, щира, працьовита та невтомна. Також гостинно відкриті двері для учнів Я-класу. Ласкаво просимо вас в ряди старшокласників. Раді вітати усіх на шкільному подвір'ї. Успіхів у навчанні, наснаги, бадьорого настрою. Відкриваючи новий учбовий рік, учні, вчителі, батьки виконали державний гімн України. На шкільний ганок виноситься синьо-жовтий стяг – головний символ нашої держави. З новим навчальним роком всіх присутніх на урочистій лінійці привітала директор загальноосвітньої школи-гімназії Наталя Синько. Неймовірна концентрація емоцій насичує сьогодні шкільне подвір'я. Це й посмішки учнів, яким бракує спілкування з однокласниками. Цей гарний настрій вчителів, які готові до бою за кращі знання своїх учнів. Це і зворушення батьків, які сьогодні побачили, що їхні діти стали дорослішими. Дорогі діти, шановні вчителі, батьки, гості, дозвольте привітати всіх сьогоднішнім радісним, хороше свято, святом знань. 1 вересня – це не тільки початок освітнього року, це ще й свято. А яке ж свято без привітань? Велику шкільну родину привітали вихованці дитячого садочка, а також учні, які сьогодні вперше сядуть за шкільну парту. Вже традиційно у День знань старшокласники дарують першокласникам дарунки. Це свого роду передача естафети, яку треба гідно пройти, щоб потім передати її наступному поколінню маленьких українців. Лунає перший дзвоник, сповіщаючи про початок першої чверті нового учбового року. Хай щастить вам, школярі і педагоги!